Усіх вітаємо, любі друзі, в цьому випуску. Президент Динамо повідомив радісну новину вболівальникам киян. Збірна України дізналася суперників у наступному розіграші Ліги Націй. Металіст 1925 витратив 10 мільйонів євро на нові трансфери. Сергій Ребров піде у відставку зі збірної України. Стали відомі усі причини. Любі друзі, підтримайте україномовний YouTube вашим лайком цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Йоу, це новий слот Сіті, заціни формат. Все по-новому, подивись сам. Новий стиль, новий дизайн, ага. Клікай, погнали, залітай. Слот Сіті – столиця твоїх розваг. Президент Динамо Київ Ігор Суркіс ухвалив важливе рішення для вболівальників динамівців. Після скандалу, пов'язаного з тим, що Динамо заборонила показ домашніх матчів клубу на Ютубі, а також у відкритому доступі, власник Динамо вирішив дати задню. Президент Динамо Ігор Суркіс звернувся до вболівальників київського клубу. Насамперед, щиро дякую кожному вболівальнику. Ви справжня гордість і цінність нашого клубу. Ми добре знаємо, що особливо зараз, коли ворог намагається залишити нас без світла й тепла, він ніколи не зможе відібрати в нас наші мрії та цінності, серед яких любов до футболу. Тому ми вирішили транслювати всі наші матчі. Ми будемо надавати максимум новин про клуб і улюблених гравців для наших вболівальників, щоб порадувати вас у цю непросту мить, заявив Суркіс. Легенда донецького Шахтаря покидає клуб. Центральний захисник чорноморця Ярослав Ракицький має покинути команду, повідомляє видання «Та-то таке». За інформацією джерела, сторони ухвалили попереднє рішення про припинення співпраці. Головний наставник одеситів Роман Григорчук підтвердив цю інформацію. «Я можу підтвердити те, що я розмовляв з Ракицьким. Він сказав, що прийде до розташування клубу з великим запізненням. Але я відповів, що в нас це ніяк не влаштовує», наголосивши, що чекає на нього 25 січня, але він не приїхав. Відповідно, ми з ним попрощалися, сказав Григорчук. І насправді, це велика втрата для одеситів, адже в якій би формі не був би Ракицький, він зараз знадобився би, мабуть, будь-якому клубу навіть в УПЛ, враховуючи і Шахтар, і Динамо. Але, мабуть, Ярослав вирішив проявити солідарність зі своїм екс-колегою Олександром Кучером, якого звільнили з клубу, та відмовився грати за одеську команду. Друзі, а в якій українській команді ви б хотіли побачити Ракицького? Залітайте в коментарі та пишіть ваші думки. Проєкт Суперліги офіційно закрито. Мадридський Реал ухвалив рішення залишити Суперлігу після перемовин з УЄФА. Відповідно, заява була опублікована на офіційному сайті королівського клубу. Нагадаємо, Суперліга була створена в квітні 2021 року 20 клубами з Англії, Італії та Іспанії. Проте через різку реакцію футбольної громадськості поступово майже всі учасники залишили проєкт. У лютому про свою відмову повідомила Барселона. Відповідно, Реал залишався єдиним учасником Суперліги. І зараз мадридці теж вирішили покинути цю лігу. Відповідно, Суперліга назавжди припинила своє існування, фактично так і не розпочавши змагання. І насправді, ідея цієї ліги була ще з самого початку провальною, в першу чергу через відсутність конкуренції та пониження у класі команд. Топ-клуби фактично створили щось на прикладі NBA, але у футболі це не працює. Тут ми звикли до сенсацій, коли маленькі команди перемагають великих грандів. Кожен хоче бачити футбольне свято у своєму містечку, а не тільки наблюдати за нескінченними матчами Барселони та Реалу. Друзі, а перед продовженням поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Дякуємо вам за перегляд. Тим часом збірна України з футболу потрапила у другий кошик під час жеребкування Ліги Націй. Жеребкування групового етапу Ліги Націй УЄФА відбудеться 12 лютого в бельгійському Брюсселі. Збірна України дізнається своїх суперників у груповому турнірі. Так, Україна потрапила до другого кошику. Нам можуть потрапити команди з першого кошику, такі як Шотландія, Угорщина, Польща чи Ізраїль. З третього кошику нашими суперниками можуть бути Словенія, Грузія, Ірландія чи Румунія. З четвертого кошика Швеція, Північна Македонія, Північна Ірландія або Косово. Відзначимо, що груповий етап відбудеться з 24 вересня до 17 листопада 2026 року. Плей-офф заплановано на березень та червень 2027 року. Нагадаємо, що переможець дивізіону Б потрапить автоматично у дивізіон А, друге ж місце буде грати плей-офф. Результати Ліги Націй впливатимуть на кваліфікацію чемпіонату Європи 2028 року.
Відзначимо, що враховуючи склад кошиків, Україна може отримати як дуже важку групу на кшталт Польща, Румунія, Швеція, Україна, так і відносно легку на кшталт Ізраїлю, Словенії чи Косово. В будь-якому випадку, цього разу відмазок на Лігу Націй не повинно бути, і Україна нарешті повинна перейти до топ-дивізіону, незалежно від суперників, адже ми і так вже дуже довго затрималися у Лізі Б, після того як нас несправедливо 6 років тому викинули швейцарські лікарі з дивізіону А. Друзі, а яких суперників цих кошиків ви б хотіли в збірній Україні? Залітайте в коментарі та пишіть ваші думки. Харківський металіст 1925 продовжує підсилюватися на трансферному ринку. Нещодавно нова сила в українському футболі оголосила про трансфер найталановитішого гравця бразильського крузейру Кауна Баптістелу, за якого 18 років, за інформацією журналіста Віктора Вацка, харків'яни заплатили 4 мільйони євро. Футболіст вже навіть встиг дебютувати за харків'ян у товариському матчі та забити гол у поєдинку проти чемпіона Південної Кореї клубу Чонбук. Матч завершився в мирову 1-1. Відзначимо, що окрім Баптістелла, металіст 1925 готує ще 2 трансфери у найближчі дні. Мова йде про атакувального півзахисника львівських Карпат Бруніньо, контракт з яким вже узгоджено, а також голкіпера Георгія Єрмакова з Макабі Хайфа, відомого українським болівальникам по виступам за Олександрію. Обидва трансфери обійдуться металісту приблизно по 3 мільйони євро за кожного гравця. Таким чином, враховуючи попередні трансфери колумбійців, металіст 1925 цієї зими потратив на трансфери більше ніж 10 мільйонів євро, що є рекордом серед усіх українських клубів. Друзі, а як ви думаєте, чи допоможуть ці трансфери металісту 1925 нав'язати боротьбу Динамо та Шахтарю в УПЛ? Чекаємо на вашу думку в коментарях. Сергій Ребров готовий піти у відставку. Стали відомі усі причини. Колишній журналіст Ігор Бурбас розповів про майбутнього головного тренера збірної України Сергія Реброва. Наскільки я знаю, сам Ребров такої думки, що якщо він не виходить на чемпіонат світу, то він сам доброчесно порядно тисне руку і йде у відставку. Це його особисте рішення, яке не залежить від Шевченка, сказав Бурбас. Нагадаємо, Сергій Ребров очолює збірну України з 23-го року. Команда посіла друге місце у кваліфікації на чемпіонат світу і у березні гратиме на стадії плей-офф. У півфіналі підопічні Реброва зустрінуться проти збірної Швеції. Якщо команда пройде у фінал, то буде грати проти Албанії або Польщі. І насправді, відставка Реброва у випадку провалу в плей-офф відбору на чемпіонат світу була б цілком логічною. Тренер провалився зі збірною на Євро, провалив Лігу Націй, та на тоненького вийшов у плей-офф до чемпіонату світу. І це лише якщо ми говоримо про результат, про який з гри немає навіть і мови. За Ребровим ми побачили тільки регрес у виконанні головної команди. Навіть при Петракову не було такого хаосу, як зараз при так званому українському Гвардіолі. Друзі, ставте лайк цьому відео, якщо також погоджуєте, що збірній Україні треба новий тренер замість Реброва. А у нас на цьому все. Дякуємо, любі друзі, вам за ефір, поставте лайк цьому відео та підпишіться на канал. До нових зустрічей, бережіть себе та Україну!